Незважаючи на повномасштабну війну, вступна кампанія 2023 на Закарпатті відбулася 100%. У всіх закладах вищої освіти набрали студентів та вчасно розпочався навчальний рік. Абітурієнти надали перевагу вступу в УЖНУ та МДУ. Щодо вступної кампанії, яка відбулася у Мукачівському державному університеті, то вони, власне кажучи, теж на 70% за денною формою, 20% майже за заочною формою, заповнили ті ліцензійні обсяги. І так само, як в Ужгородському національному університеті, PhD сьогодні є дуже запитаним, так само 100% вони набирають цих фахівців для того, щоб наша науковий потенціал так само розвивався, і Закарпаття було в рейтингу тих наукових доробок, які потрібні для розвитку економіки. Вже кілька років поспіль у рейтингу найпопулярніших вишів України є Ужгородський національний університет. Дві хвилі вступної кампанії тут завершилися, наразі триває третя. Працівники закладу кажуть, серед випускників найбільшим попитом користується юридичний факультет. Протягом останніх 2 років Ужгородський університет за кількістю студентів, можна сказати, війшов у десятку найбільших закладів вищої освіти в Україні, тому що ми, порівнюючи з довоєнними періодами, довоєнними роками, ми суттєво збільшили кількість вступників. Це і можна говорити і про бакалаврат, так і про магістратуру. Триває ще вступ, і ми сподіваємося, що в цю третю хвилю ті, хто ще не визначився з різних причин, або, скажімо, поступав в інші вузи, зможуть прийти до нас на нашій спеціальності. Мар'яна Марусенець, начальниця департаменту освіти області, каже, у зв'язку з подіями в Україні нині у попиті професія психолога, а також вчителя. Популярністю на ринку вакансій користуються робітничі професії слюсар, маляр, електрик, кухар. Їх в області навчають більше десятка закладів. Цього року понад 2000 випускників розпочали навчання у закладах професійно-технічної освіти. Так, найбільше вступників ми маємо на базі базової середньої освіти, тобто після 9 класу, так? Тому що дещо змінюється зараз тенденція щодо вступників після 11 класу, так, які більше обирають не ПТНЗ, а більше обирають заклад вищої освіти. У нас є розвиток, і ми бачимо цю тенденцію і бачимо цю динаміку порівнянні з попередніми роками, незважаючи на те, що був ковід, незважаючи на те, що є війна, але наші учні є свідомі того, що робітнича професія сьогодні є дуже важливою. Відрадно те, що в область продовжують приїздити на навчання не тільки внутрішньо переміщені особи, а й студенти-іноземці.